Програма занять базується на досвіду, що підрозділи оперативного командування «Захід» здобули під час участі в антитерористичній операції. Бійці набувають навиків протидії бронемашинам ворога, долають психологічну смугу перешкод, відпрацьовують техніку надання першої медичної допомоги на полі бою, а також удосконалюють майстерність володіння стрілецькою зброєю і гранатометами. Після завершення програми підготовки мобілізовані будуть розподілені у підрозділи оперативного командування «Захід» та на ротаційній основі виконуватимуть завдання щодо захисту східних рубежів нашої держави.